Західні області України нині стали надійним тилом для країни. Тут знайшли прихисток сотні тисяч українців, чиї міста намагається знищити рашистська мерзота. Люди тут отримують і медичну допомогу. Лікарі працюють без вихідних, ніхто нині не дивиться на прописку. У Тернополі сімейні лікарі надають допомогу всім, хто її потребує. Організували чергування на вокзалах та в місцях масового проживання біженців. Волонтери допомагають з медикаментами. Фури з найнеобхіднішим йдуть із-за кордону. У лікарнях ті, кому пощастило вижити після московських атак. Коли ракета попала, тікала ховатися в погріб. І ногу зламала. Тетяна з чоловіком та двома дітьми приїхали в Тернопіль з-під Києва. У будинок, де вони жили, влучила ракета. Їм просто пощастило. Ракета, яка попала в будинок, ми ходили з братом допомагати розрібати завали. До того будинка там нічого не залишилось зовсім. При нас витягнули двох діток, яких спасли, вони були живі. А одну дитину і матір. Вже вони були не живі. Тетяну лікують у Тернопільській лікарні швидкої допомоги. Заклад резервний, і в разі загострення ситуації сюди вестимуть поранених військових. Нині ж приймають біженців. На сьогоднішній день в закладі лікується 17 пацієнтів, які, будемо казати, втекли з під бомбардувань. Ми маємо в хірургічному відділенні пацієнтів, які мають також оскольчаті поранення, вогнепальні поранення. За словами директора, у лікарні підтримують тримісячний запас необхідних медикаментів. Допомагають у цьому місцеві і закордонні волонтери. Днями до медзакладу прибула вже третя фура з Німеччини. Більшість препаратів одразу ж відвантажать туди, де нині гаряче. Дані медикаменти, антибіотики, прив'язувані матеріали, знеболюючі бинти будуть використовуватися для лікування як цивільного населення у центральній східній Україні, так і наших військових, нашої армії. На Тернопільщині сімейні лікарі та терапевти приймають усіх, незважаючи на прописку. Лікарі організували чергування у місцях масового поселення евакуйованих. Там людям пропонують і щеплення від ковіду. В перші дні війни це було дуже знижено, там 24 щеплення, 30 щеплень. А на сьогоднішній день це до тисячі людей звертається для того, щоб завершити курс вакцинації бустерної дози. У посиленому режимі працюють у Тернополі і пологові. Серед евакуйованих багато вагітних. Спочатку війни тут народилося 400 дітей. Хлопчиків і дівчаток майже порівну. Хороший знак, упевнені лікарі. Значить, довго війна не триватиме. Скоро переможемо. Андрій Сміян, Владислав Круглов, Факти ICTV. Єдині новини.